Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі померла 29-річна студентка з Нігерії з підтвердженим коронавірусом. У неї виникли ускладнення після пологів. Тернопільщина може увійти до червоної зони карантину за одним з епідпоказників. Якщо це станеться, навчання у школах перенесуть. Школи області отримали 11 автобусів. В які райони вони поїхали? Двадцятидев'ятирічна студентка з Нігерії померла від ускладнень після пологів у другій лікарні Тернополя. У жінки був підтверджений COVID-19. Про це розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська. За її словами, смерть жінки розслідує комісія Міністерства охорони здоров'я та обласного управління охорони здоров'я. Вона має встановити, чи пов'язані ускладнення після пологів з коронавірусною інфекцією. Ми отримали першу смертність по роділі від ускладнень після пологів, в якої була присутня коронавірусна інфекція. Це жителька іноземної держави, вона навчалася у нашому Тернопільському медичному університеті. Її роду розрішили шляхом кесарського розтину. Після цього виникли ускладнення по акушерській частині, а коли проводили обстеження жінки, до всіх її бід акушерських виявили ще й позитивний коронавірус. Директор другої міської лікарні Ростислав Левчук розповів, що операція була невідкладною. Після того, як жінку доставили до медзакладу, всі медики працювали у захисних костюмах. Ситуація була критична. Операція проходила вночі і вдалося врятувати дитину. Станом на сьогодні дитина повністю харчується, дихає, і перспектива позитивна. Дитина життєздатна, здорова. ПЛР-тести і тести на COVID-19 в неї від'ємні. Тернопільщина сьогодні друга область в Україні за кількістю нових випадків коронавірусу і може увійти до червоної зони карантину за одним з епідпоказників Кабміну. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, йдеться про показник захворюваності на коронавірус за 2 тижні. В області він на сьогодні відповідає критеріям помаранчевої зони. Втім, каже Володимир Паничев, залишається високим. Решта 2 показники епідеміологічної ситуації, які визначив Кабмін, це завантаженість ліжок і кількість тестувань в області не перевищені, каже Володимир Паничев. Завантаженість ліжок хворими на ковід в області від числа передбачених для таких хворих складає 45,4%. Тобто цей показник не перевищує рекомендованого до 50%. Середня кількість тестувань складає 134,9 на 100 тисяч населення при рекомендованому не менше 24. Показник захворюваності за останні 14 днів на 100 тисяч населення в області складає 157,1. Тобто це показник, який відповідає помаранчевій зоні, але межа цієї зони – це 160. Випадків на 100 тисяч населення, тобто область в цілому підходить, на жаль, до цієї межі. За добу коронавірус підтвердили у 184 жителів Тернопільщини. Це на 30 випадків більше, аніж учора, каже Володимир Паничев. Протестували, за його словами, 894 людини методом полімеразно-ланцюгової реакції. Найбільше випадків коронавірусу підтвердили у Тернополі – 44, решта – у 15 районах області. Зараз на своїх екранах ви бачите, у яких саме районах захворіли люди. Найменше нових випадків коронавірусу за добу зареєстрували у Теребовлянському районі. Там захворіла 1 людина.
На сьогодні карантинні зони в області розподілені так. Тернопіль, Бережани, Чортків, Бережанський і Тернопільський райони у помаранчевій карантинній зоні, у жовтій – Бучацький, Гусятинський, Заліщицький, Збариський, Козівський, Лановецький, Підволочиський, Требовлянський та Чортківський райони. Решта населених пунктів Тернопільщини у зеленій зоні карантину, каже Володимир Паничев. Загалом, за його словами, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили у 5100 жителів Тернопільщини, з них 2863 уже видужили. Зокрема, 12 таких випадків зареєстрували минулої доби. Померла через ускладнення 61 людина в області, каже Володимир Паничев. Якщо Тернопіль перейде до червоної карантинної зони, навчання у школах можуть перенести. Про це сьогодні під час прямої трансляції на Facebook-сторінці сказав міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми розглядаємо декілька варіантів початку навчання. Перший – це повноцінне навчання, але з жорстким дотриманням епідемічних норм і вимог згідно вимог Міністерства охорони здоров'я. Навчання починається 1 вересня, однак ми мінімізуємо кількість дітей, які можуть разом збиратися, спілкуватися, не проводяться лінійки в школах, загальні шкільні заходи, діти не переміщаються по школі, а максимально залишаються навчатися в одному кабінеті, постійний масковий режим, постійний температурний скринінг, перевірка здоров'я дітей. В разі, якщо виявляється дитина в класі хвора, ми змушені будемо оголошувати карантин в даному класі і закривати лише даний клас. В цей час діти будуть вчитися в режимі онлайн, поки будуть перебувати на карантині. Наступний варіант – це перенесення початку навчального року, зміщення його на тиждень або на два. Це може відбутися, якщо уряд знов прийме рішення запхати Тернопіль в червону зону. Тоді може бути перенесення навчального року орієнтовано на два тижні, тобто діти почнуть навчання з 1 вересня, але перші два тижні будуть вчитися в режимі онлайн. Третій варіант навчання – це змішаний варіант, коли ми змушені будемо зробити поділ класів на групи. І будуть вчитися діти по групах в класі до 20 учнів. Навчання буде проходити через один день, день в школі, день в режимі онлайн, але діти будуть в школі отримувати знання від вчителя. У школі їх будуть перевіряти, наскільки навчають домашні завдання. Від суботи іноземці не зможуть в'їхати в Україну. Таке рішення ухвалив уряд сьогодні у зв'язку з темпами поширення коронавірусу. Заборона діятиме місяць, але не буде стосуватися членів міжнародних місій, а також тих, хто має дозвіл на проживання, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У самій Україні карантин продовжили до листопада. До цього часу країну і надалі ділитимуть на зони. Ті міста, які потраплять до червоної, мають ввести найжорсткіші обмеження, каже Денис Шмигаль. 11 шкільних автобусів передали навчальним закладам Тернопільщини. Їх купили за умови співфінансування. 70% – це гроші з державного бюджету і 30% – з місцевих, розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Яка вартість автобусів і в які школи вони поїхали? Дивіться. Один з автобусів отримала Козлівська школа Козівського району, розповіла директорка Мирослава Бучинська. За її словами, в цьому навчальному році в школі буде 302 учні. У нас доїжджають діти з навколишніх сіл. На цей рік в нас 50 дітей доїжджає з Покропивни, Таурова, Городище і хутора Мазепівка. 7 кілометрів від нас ці села. Водитиме шкільний автобус у Козлові Андрій Нілян. Він розповів, як укомплектований транспорт. Крісла низької посадки, 29 місць сидячих. Є кнопка сигналу для водія. В разі чого дитині треба щось звернутися. Ззаді місця є для таких більш дорослих дітей. Вогнегасники є, обладнаний автобус повністю. Два вогнегасники таких солідних. Дві аптечки є. Та спеціально автобусні аптечки такі, що вони тут у комплекті. Повністю. Бинти, вати, жгути. А таблетки то мають бути вже свіжі. Бо то хто його знає, коли він добре комплектовано. Таблетки вже тут брали з аптеки. Ремінь безпеки витягується. О, він автоматично заходить. О, і є сюди. О, защолка. О. І то вже скільки там треба дитині. Ну він якщо резко тормознеш, то він зразу. Ремінь фіксується.
Ще один заклад, якому передали автобус – Збаразька санаторна школа-інтернат. Виконувачка обов'язків директора цього закладу Наталія Соломанюк каже, невдовзі школу перепрофілюють у ліцей. Тому що в нашій школі навчаються діти не тільки з міста, навчаються діти з оточуючих сіл, з інших районів, з інших міст. Який ми оберемо маршрут для цього автобуса, звичайно, що ми будемо визначатися з цим. На даний момент ми маємо 137 дітей, проте у процесі трансформації це відбувається. Діти або долучаються до нашого закладу, або на основі нашого попереднього статуту вибувають. Автобуси обрали від українського виробника, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Вона розповіла, як обирали школи, яким передали транспорт. Відбір відбувався за зверненнями місцевих органів влади. Це стосувалося і міст обласного значення, і районів, і об'єднаних територіальних громад. Перший наказ Міністерства освіти, який був підписаний, було ряд інших навчальних закладів, які пізніше відмовилися від шкільних автобусів у зв'язку з тим, що не мали співфінансування на придбання. Скільки грошей витратили на закупівлю автобусів, розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Затрачено майже 22 мільйони коштів державного бюджету і 6 мільйонів 600 тисяч гривень коштів місцевого співфінансування. Як розповів Ігор Гайдук, ще один автобус купили для дітей з інвалідністю Гусятинської школи. Його передадуть 28 серпня. На автобус витратили 2 мільйони 200 тисяч гривень з державного бюджету та 675 тисяч з місцевого. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Хоми, також автобуси передали у Гримайлівську об'єднану громаду, Підгаєцький опорний навчальний заклад, Струсівську школу Теребовлянського району, Бережанську школу-інтернат, Теребовлянський навчально-виховний комплекс, Вілійський навчально-виховний комплекс Шумського району. Автобуси отримала також Миколинецька опорна школа, Чортківська спецшкола-інтернат номер 3 і Перевелоцька школа Бучацького району. У тернопільських школах встановили фільтри для очистки питної води. Про це розповіла начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, такі фільтри тепер є у їдальнях 32 шкіл міста. Одна із них – тернопільська школа номер 3. Директорка цієї школи Руслана Петрокушин розповіла, під час карантинних обмежень бюветом у школі не користуватимуться. Відповідно до постанови 50-ї Міністерства охорони здоров'я, шкільні фонтанчики тимчасово у зв'язку з прийняттям епідеміологічних заходів використовувати заборонено. Питний режим для дітей, для усіх важливий, а для дітей шкільного віку особливий. І його плануємо відповідно до наданих рекомендацій, плануємо забезпечувати шляхом використання одноразових ємностей, які діти будуть з собою приносити, або фасованої питної води, яку вони можуть купувати, або батьки можуть закупити запас, який може бути в класі. За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, на облаштування шкіл фільтрами для очистки води з міського бюджету виділили 242 тисячі гривень. Зокрема, вартість одного такого фільтру – 10,5 тисяч гривень, каже Ольга Похиляк. Вона розповіла, як перевірятимуть якість питної води у школах. Є люди в школах, які відповідають за харчування і, відповідно, за цю ділянку роботи. Є представники Держпродспоживслужби, які періодично здійснюють перевірку у харчоблоках, в столовах, перевіряють, як харчуються діти і теж, яка вода. Нагадаю, вчора Міністерство охорони здоров'я оновило правила навчання у школах в умовах карантину через пандемію COVID-19. Зокрема, зміни стосуються носіння засобів індивідуального захисту. Очільник МОЗу Максим Степанов під час брифінгу розповів, що відповідно до оновлених правил учням перших-четвертих класів дозволять перебувати у школах без маски або респіратора. В регіонах помаранчевої зони вчителі під час уроку повинні будуть використовувати захисні щитки. У жовтій або зеленій зонах такої вимоги не передбачено. Каже Максим Степанов, у регіонах цих зон потрібно буде дотримуватися дистанції не менше 1,5 метра. Педагогів допускатимуть до навчального закладу лише після вимірювання температури. За словами Максима Степанова, у разі підтвердження коронавірусної хвороби в одного з учнів, весь клас повинен піти на самоізоляцію. Також Міністерство охорони здоров'я рекомендувало встановити антисептики на вході до школи, а учням мити руки після кожного уроку.
Учні початкових класів шкіл Тернополя взяли участь у квесті «Свято школяра». До нього долучилися понад 70 дітей із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, розповіла співорганізаторка заходу Тетяна Горбоніс. За її словами, під час квесту діти мали виконати 4 завдання, зокрема, бігали і стрибали на спортивній доріжці, також малювали крейдою на асфальті, гралися з аніматором на локації «Весела перерва». Шестирічна Софія Юрик з багатодітної родини на свято школяра прийшла з тіткою. Мені тут все подобається. Ми прийшли, щоб вона тут повеселилася, щоб вона щось нове, корисне, можливо, пізнає для себе. Свято школяра організували працівники Тернопільського міського центру соціальних служб та міське управління сім'ї, молодіжної політики і спорту. За словами директорки центру Тетяни Горбоніс, такий захід в Тернополі проводять 10 років поспіль. Дітки дуже зіскучились за однолітками, за однокласниками, за вчителями, за уроками. А ми в такій веселій імпровізованій формі хочемо зробити їм це свято. Також під час свята школяра 150 дітей із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримали шкільні набори, розповіла директорка міського центру соцслужб Тетяна Горбоніс. За її словами, це наплічники і набори канцтоварів. Загалом на закупівлю наборів витратили 45 тисяч гривень, з них 30 тисяч виділили з міського бюджету, решту грошей дали благодійники, каже Тетяна Горбоніс. Вручили набори дітям у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка. Як це було, дивіться. Шкільні набори дітям вручає міський голова Тернополя Сергій Надал. Наплічник отримав 7-річний Денис Щабан. Він з багатодітної сім'ї. Каже, цьогоріч піде у 2-й клас. На свято школяра прийшов з бабусею. Це блокноти для розмальовки. Це фломастери, клей, олівці, це пластилін. Це якраз від того, що ми ще майже не докупили, бо ви знаєте, що зараз не дуже і грошей вистачає. А ще двоє вдома, один в садик щойно піде, а друга щойно 2 роки має, то ще буде. 9-річна Каміла Матляк показує, що отримала окрім наплічника. Я отримала зошити, альбом, фломастери, олівці, пластилін, клей, ручку, ще треба докупити. Обкладинки на зошити, книжки, ще треба купити пензлики, стаканчик і, в принципі, все. Вартість одного наплічника та набору канцтоварів – 300 гривень, каже директорка міського центру соціальних служб Тетяна Горбоніс. Вона розповіла, як обирали, кому даруватимуть набори. Ці всі сім'ї у нас знаходяться на інтенсивній нашій підтримці, на соціальному супроводі і на нашому обліку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.